Хочеш? Потім, так? Перекус зробити на пеньках. Всім привіт! Сьогодні субота, і ми поїхали в Карпати. Га-га-га. Довго думали, куди. І придумали. Поїхали таке село Ялинкувате. Це 140 кілометрів від Львова. Заславським. Якщо на схід, то зі це 1080 мм. Ось що у нас за поворотом, ще один поворот. Що це? Повирублювали дерева. Попереджувальний знак в такому місці, серйозно. Озерце навіть є. Може, покупає пазичок. Серйозно. Міні-водоспад. Аня, воду налив? Хай налив.
таких, то в яких місцях? Там, де між горами такий, не знаю, яр. Ага. Ну так виглядає, ніби там щось текло. Чорний водопадик. Вода. О, файно тече. Я думав, що вже не буде. Я таки не буду водою, бо вода буде втратиться. Так то нормально вода тут зберемо. Ну це дивно, що вниз, тому що мало би бути вверх, а не вниз. Чого ми вниз спускаємося, я не знаю. Потім знову до гори карабкатися. Там ще вниз. Потім треба буде вгору піднімати. Роздоріжжя. Ми прийшли звідси. Треба йти туди. Він несподівано відкрився краєвид на село. І така приємна прохолода. Яка ми на росі різахли. Якого не вирубали? Дивись, який гарний ліс. Папороть. І тут значно більше повітря. Так. Значно більше повітря. Значно більше, і більше, і більше, і більше! Так. Там 1080, 12, тримай. Людей 0. Людей 0? Це ще тільки все зав'язує. Отут я би наїлася. Тримай. Я не знаю, коли вона росте. Три точно. Може швидше. І що, від липня аж до вересня? Ми тоді в вересні їздили. Це життя. Коли йдемо на верх? Ще трошки. Для цього дуже цілий день. Метельник. Я піду за метельком. Ще трошечки буде вершина. Плантації. Чорниці.
гарно пташечки співають. О, там от вже видніється вершок. О, там от бачиш, є витяг. Бачиш? Вон там. Я думаю, что лавочка-то. Ми на горі Гнилище, 1216 метрів. Ура! Перекус. Печеньками і йдемо вниз, але іншою дорогою. За поплечка. Попереду гора Товстий Жолоб, 1270 метрів. Йдемо по хребту. We'll be right back.
капець, як в горі. Тут непомітна доріжка вниз. Якби не стовпець, то напевно би і не замітив. Знову міста, гора Гнилище. Пройшлися по хребту сюди. Такий різкий спуск вниз. Це вже майже половина спуску. Так швидко впоралися. Ми тільки за 16 хвилин йдемо вниз. Ну, тому що тут напряму і не петляє. Аня, не бери бородівки. Як тобі канапочки потім дам, зай? Просто готувати. Печальна картина. Знищення лісу. А мені подобається це місце. Ні, то не та дорога. Та, я думаю, та. Я думаю, що то вон та, що... А, ні, то ми звідти вийшли. Я такого біжу. Ага, ну може. Ще трошки, і ми будемо вже в селі. Кобел, один кобел, все то 70 камінь. Я літом приїжджала на отиж, гнілась тривога. Хотіли б тут жити? Напишіть в коментарях. Класне місце, щоб посидіти і розслабитися, і послухати тишину. Ну, не тишину, а звуки природи. А який запах класний. Годину з лишнім спустилися в селище. Що, ніхто не живе? Я відколи розвалився з
Бачу. Прийшли. Скільки там ще часу ми йшли вздовж села, зараз гляну. Ще десь 50 хвилин через село тьопали.